Hello, pupils. How are you today? I'm fine. Let's start our lesson. Unit 7, Daily Life, Past Simple Tense, Regular and Irregular Verbs. Вітаю, діти, як ваші справи? Розпочнемо сьогоднішній урок. Unit 7, Щоденне життя, минулий неозначений час. Правильні та неправильні дієслова. Зараз попрацюємо за підручником. Exercise 1. Page 110. Look at the pictures and make sentences. Answer the questions. Дайте відповіді на запитання. Where was Tom yesterday? Tom was in the bed. Where was Jane yesterday? Jane was in the bed. Where was John yesterday? John was at the cinema. Where was Becky yesterday? Becky was at the circus. Перше. Том був у ліжку. Друге. Джейн була у ліжку. Третє. Джон був у кіно. І четверте. Бекі була в цирку. Write into your copybooks 6 sentences according to the picture. Побудуйте 6 речень за малюнками. Де були діти вчора вдень? Press pause and write down into your copybook. Тисніть паузу та запишіть ці речення. Сьогодні ми з вами згадаємо, як утворювати запитання та давати коротку відповідь на ці запитання, вживаючи дієслова was та were. Нам необхідно was ставити перед підметом. Наприклад, Was Tom in the bed at 9 o'clock yesterday? Був Том у ліжку о 9 вчора? Yes, he was. Так, був. Щоб дати коротку відповідь, ми відповідно вибрали слово ствердження yes, займенник he, який заміняє слово Tom, а також дієслово was. Yes, he was. З множиною так само. Were необхідно ставити перед підметом. Were they at school at 9 o'clock yesterday? Були вони в школі о 9 вчора? No, they weren't. Заперечення. No, ні. Не забувайте про кому. Займенник. В даному випадку у нас уже є це they. Та заперечення. Слово were not. Weren't. Потренуємося читати такі запитання та короткі відповіді на них. Exercise 3, page 111. Was Miss Allison at school at 5 o'clock? Була міс Елісон в школі о 5? Yes, she was. Так була. Was Tom at home at 3:15? Був Том вдома о 3:15? No, he wasn't. Ні, не був. Were Jane and Kim in the park at 5 o'clock? Були Джейн та Кім у парку о 5? No, they weren't. Ні, не були. Давайте потренуємося утворювати запитання та короткі відповіді на них. В даному випадку відповідь буде стверджувальна. Так, подивіться на речення. Необхідно дієслово was поставити перед підметом. Підмет у нас міс Елісон. Перевіряємо. Was Miss Allison at school at 5 o'clock? Yes, she was.
Наступне. Відповідь у нас буде негативна. Was ставимо перед підметом. Том. Перевіряємо. Was Tom at home at 5 o'clock? No, he wasn't. Наступне. Стверджувальна відповідь. Was Alex at school at 10 o'clock? Yes, he was. І негативна відповідь. Were поставте перед підметом. Підмет в даному випадку – це Jane and Kim. Were Jane and Kim in the park at 5 o'clock? No, they weren't. Займенник they у нас заміняє підмет Jane та Kim. Jane та Kim – це вони. Сьогодні ми з вами дізнаємося більше про минулий час слів англійських. І так, англійські дієслова бувають двох типів – правильні та неправильні. Правильні – regular verbs – це слова, до яких ми в минулому часі закінчені додаємо ed. Наприклад, play – played, гратися – грався. Work – worked. Працювати – працював. Неправильні дієслова – irregular verbs – це ті, що змінюють свою форму або зовсім не змінюються. З одним із таких слів, неправильних дієслів, ми вже знайомі. Be – бути. Це was та were. Was – для однини та were – для множини. Ну і для прикладу слово see – дивитись, бачити. See – so – бачити, бачив. Потренуємося утворювати минулу форму правильних дієслів англійською мовою. Wash – washed. Мити – мились або мився. Start – started. Починатися – починався. Watch – watched. Дивитись – дивився. Play – played. Грати – грав. Help – helped. Допомагати – допомагав. Walk – walked. Ходити або вигулювати. Walked – ходив або вигулював. Потренуємося вживати дієслова у реченні. One. We watched TV yesterday. Ми дивились телевізор вчора. Two. I cleaned my room yesterday. Я прибирав мою кімнату вчора. А зараз тисни на паузу та виконай завдання у своєму зошиті до кінця, розкривши дужки та записавши їх у минулому часі. Поговоримо про неправильні дієслова. Існує ціла таблиця неправильних дієслів, так як в англійській мові їх аж 400. Їх необхідно запам'ятати, бо всі вони мають різну форму. До них не можна додавати закінчення ed. Сьогодні ми познайомимося із деякими із них неправильними дієсловами минулого часу. Дієслово be – це
get, be означає бути, get up, прокидатись, make, робити, do, виконувати, have, мати, go, ходити, come, приходити. Ці дієслова є неправильними, тому ми можемо знайти їх у другій колонці неправильних дієслів. Вони мають іншу форму, яку треба запам'ятати. Be – це was, were, був, були. Get up – got up. Прокидатись – прокидався. Make – made. Робити – робив. Do – did. Виконувати – виконував. Have – had. Мати – мав. Go – went. Ходити – ходив. Come – came. Приходити – приходив. Повторимо їх ще раз. Be – was – were. Get up – got up. Make – made. Do – did. Have – had. Go – went. Come – came. Homework. Exercise 5, page 115. Choose and say and write into your copybook. Завдання ваше – записати в зошиті речення, вживаючи правильний варіант дієслова у минулому часі. Дякую за увагу. Thank you for attention. Goodbye.